На жінок грабіжник нападав у ліфтах. Із заявами про це до міліції звернулись дві рівнянки, які стали жертвами грабіжника на мікрорайоні Ювілейний. На 60-річну Ольгу з будинку на вулиці Макарова грабіжник напав, коли вона поверталась додому. Вона зайшла в ліфт, і цей чоловік також зайшов за нею. Після цього двері ліфта закрилися, і буквально через секунду-півтори, даний чоловік нажав на кнопку «Стоп», в результаті чого ліфт зупинився. Тоді він сказав до цієї жіночки, що це пограбування, і давайте свій кошельок. Побачивши, що в даній жіночки переломана одна з рук, він сказав, якщо ви не дасте гаманець, то вашу другу руку я також вам поламаю. Перелякана жінка віддала зловмиснику гаманець, в якому було 90 гривень. Після цього грабіжник лишив її у спокої, вийшов з ліфту та направився до іншого будинку шукати нову жертву. Даний чоловік пішов також по вулиці Макарова до іншого будинку і, стоячи біля під'їзду, побачив, що до під'їзду підходить жіночка, яка йде з пакетами і сумочкою. Далі події відбувалися з аналогічною схемою. Так само жіночка запиталася в нього, на який йому поверх, він, імітуючи, що розмовляє по мобільному телефоні, нічого не відповів. Після цього в ліфті зникло світло. Дана жіночка почала кричати, вона дуже сильно перелякалася. Після цього чисто випадково відкрилися двері ліфту, і жіночка вибігла з криками і почала кричати на допомогу, стукати до сусідів. Даний чоловік, щоб його не затримали, побіг наверх. Грабіжника затримав мешканець під'їзду, який вибіг з квартири, почувши крики жінки. Після цього на місце події приїхали працівники міліції. Було проведено пізнання, на яких також дві потерпілих, і цей чоловік, що затримав підозрюваного, пізнав його. Після цього було допитано його в якості підозрюваного, пред'явлено обвинувачення, а також затримано в порядку статті 115, тобто ВІТТ. Затриманим виявився раніше судимий 26-річний рівнянин Олександр. Проти нього порушили дві кримінальні справи. Якщо його вину доведуть у суді, чоловік ризикує потрапити за грати на термін від 4 до 6 років.